Запоріжанка Лілія Уйбікова сама виховує трьох дітей – 10-річних двійнят Анастасію Катерину та 9-річного Микиту. Має ще й старшого сина, але той, каже жінка, давно живе окремо разом зі своєю родиною. У дівчат ДЦП, поганий зір, вивихи тазово-стегнових суглобів. Самостійно рухатися чи обслуговувати себе не можуть. Лілія згадує, коли чоловік дізнався про діагноз донюк, то покинув родину. Дівчатки народились. Недоношені 760 і 980 грам. Дівчата народилися недоношені 760 та 980 грам на 26-му тижні. В мене спочатку відійшли води, і я тиждень лежала так у пологовому. Мені весь час кололи різноманітні ліки і казали, що все гаразд. Я народжувала в 38 років. Микитою завагітніла, навіть не зрозуміла. Це дівчатам було 11 місяців, коли я дізналася, що вагітна, і коли дізналася про діагноз дівчат. Чоловік спочатку не вірив в це, а потім йому хотілося гуляти, цього всього не витримав. І я лишилася на руках з маленькими дітьми. Дівчатам тоді був 1 рік і 4 місяці, а Микиті – 3 місяці. Лілія каже, підпрацьовувати десь не вдається, бо весь час треба стежити за двійнятами. Нещодавно почала розмовляти Настя. Катя зараз лише намагається. Реабілітолог та вчителі приходять додому. Їздимо в Харків, заказуємо крісла. Їздимо до Харкова, замовляємо крісла, тому що дівчата самі не сидять. А так, тут їх можна закріпити і вони можуть сидіти. Повністю по ним роблять крісла. Син Микита народився цілком здоровим, каже жінка. Він весь час допомагає мамі з хатніми справами та грається і сидить з сестричками. Йому подобається вивчати математику і фізкультуру, має хобі, збирає автівки з конструктора. Дякую Господу, що послав мені дитину. Дякувати Богові, що дав мені ще дитину. Микитка – мій помічник. Він і посидить з дівчатами, і поверне їх, і попити дасть. Настя просить, щоб я з ними молодшого свого лишала. Я, наприклад, навіть на кухню вийти не можу, аби не лишити дівчаток. Бо ось Настя, наприклад, починає нервувати, кусає собі до крові руки. Настя більш активна, більше вередує, а ось Катя більш спокійна в мене. А Микита в мене захоплюється роботами. Йому все цікаво, але я не можу спокійно з ним погуляти, бо дівчата не дають. Як вдома мамі допомагаєш? Присматриваю за Настею і Катею. Угу. Можливо, з ними також якось граєшся? Щось вигадуєш, якісь історії, можливо, розказуєш? Я їх смішу. Угу. Як смішиш? Ще хочу їх. А про що ти мрієш? Які мрії в тебе є? Купити машину. Копить машину? Так. Жінка отримує на дівчат щомісячну пенсію – 7 тисяч гривень. Каже, цих коштів замало, тож звертається по допомогу до різноманітних благодійних організацій. Я сама просто не могла би це зробити. Я сама не змогла б цього зробити. Я виламала трохи стінку у ванну, щоб можна було якось дівчат завозити з кухні у ванну, бо місця немає. А волонтер, який нам щомісяця приносить продукти, одного разу побачив це і знайшов контакти проєкту «Бурчик». Я заповнила заявку і прийшли до нас волонтери. Нині в квартирі Лілії гамірно, чути гурки та кипить робота. Поки триває ремонт, господиня з дітьми та всі речі знаходяться в одній кімнаті. Тим часом над ремонтом в коридорі і кухні працює 9 осіб. Троє з них – члени осередку БУР Запоріжжя. Будуть стіни робити. У них немає електрика, а якби був, то і стелю б робили. І допоможуть трохи з підлогою, залють, щоб вирівняти. Спочатку ми все перетягували у холодильник, всякі такі шкафи і так далі. Потім облуплювали стіни, потім ґрунтували стіни, потім там відкручували умивальник і так далі. Я вперше беру участь у Бурчику. Вирішив долучитися, тому що є вільний час, є бажання допомагати. Я дуже багато ремонту робив вдома у себе разом з батьком, тому якось воно легше. Плюс до цього в мене я механік, і мені важка робота, ну, я нормально до неї ставлюсь, тобто мені не так важко, якби я взагалі прийшов і там нічого не знав. Ми допомагаємо цій людині, тому що тут дві дівчинки, вони з інвалідністю, у них ДЦП, а також маленький хлопчик, і жінка виховує їх сама. От, тому ми вирішили допомогти, бо коштів не вистачає на весь ремонт квартири. Фінанси нам видаються 70% Львівської освітньої фундації, яка є організацією,
які, під якою якби наша програма «Будуємо Україну разом». А також 30% ми знаходимо, тобто фандрайзимо гроші по місту. За словами Анни Андреївської, якщо ремонтні роботи не встигають завершити за одні вихідні, то продовжують на наступних. Нагадаємо, всеукраїнський рух «Будуємо Україну разом» діє в країні з 2014 року, у Запоріжжі – з 2019-го. Волонтери допомагають родинам, які опинилися в тяжких життєвих обставинах, багатодітним, беруть участь у різних соціальних проєктах. Маргарита Галіч, Максим Савчук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.